Ну, ми зараз зараз на території Кам'янець-Подільського замку, він складається з двох частин. Це старий замок, де ми зараз, і новий замок, який розташований з західного боку, дещо пізніше ми з вами його побачимо. Для чого взагалі тут будували замок, військовий об'єкт? Його збудували для того, аби захистити головну дорогу до міста, яка йшла через оцей коротенький вузький такий прошиєк, через замковий українське місто. Перше військове укріплення виникло на цій території ще у 12-13 річчі. Але на той час замок кам'яним був лише у цій західній частині, найбільш уразніший. Саме з того боку західного, це бік Тернополя і відповідно Чернівецької області, саме звідти ворог наступав, тому ту частину замку зробили найміцнішою, збудували.